Вже дуже багато міст України, де відкрили національну поліцію, де почався набір до національної поліції. Це нове лице української правоохоронної системи. І ви безпосередньо задіяні до формування нових органів внутрішніх справ і нового відношення працівників правоохоронних структур до громадян країни і навпаки. Погляньте, як по тим містам, де вже національна поліція виїхала на патрулювання, змінилось відношення громадян до працівників поліції. Тобто їх поважають, їм вірять. І це означає, що ми цей процес повинні далі продовжувати, і це означає, що цей процес повинен е дійти до кожного міста, села і селища. В тому числі і через формування місцевих інспекторів, те, що раніше були дільничі інспектори, сьогодні це місцеві інспектори, які повинні представляти національну поліцію у відповідних віддалених куточках країни, які повинні захищати громадян країни, і які повинні продемонструвати новий стиль служби на благо українського народу. В рамках формування національної поліції перед нами троші стоять маса завдань, в тому числі і завдання щодо продовження реформування національної гвардії, і формування корпусу оперативної раптової дії. І я хотів би окремо звернутися до нашого керівництва батальйонів спеціального призначення. Ви добровольці, які прийшли до складу Міністерства внутрішніх справ, і вважаю, що ви є також тією основою, на підставі якої повинен бути сформований корпус оперативної радпової дії, а також формування відповідних підрозділів спеціального призначення в Національній гвардії України. Ви воювали ваш досвід потрібен країні, і кожен з вас необхіден українському народу. Тому формування корпусу оперативної раптової дії та продовження реформування Національної гвардії повинно в першу чергу торчі базуватись на людях, на сильних людях, які у нас є. І ці сильні люди представлені зараз в цьому залі. Зрозуміло, що треба пройти тести. Зрозуміло, що треба пройти навчання. Зрозуміло, що треба зробити багато зусиль для того, щоб стати частиною нової національної поліції. І це стосується як наших батальйонів спеціального призначення Міністерства внутрішніх справ, так і кожного працівника міліції, який хоче стати частиною національної поліції. Тільки саме основне це зрозуміти про те, що нова українська поліція. Працює за зовсім іншими стандартами, має зовсім інше відношення до громадян країни і має іншу відповідальність перед цією країною. Зараз громадяни вірять новій поліції. І ця довіра дуже варто і дуже дорого коштує. І цю довіру треба не просто зберігати, цю довіру треба підкріплювати щоденною тяжкою працею.